Президент сьогодні воно дійсно є актуальним з рахуванням перше те, що відбулося саме адміністративна реформа, і було утворено знову ж таки 60 громад, і була проведена суперенальна реформа, яка передбачила утворення 4 укрупнених районних центрів. По суті, з рахуванням всім і сама система логістики пасажирських перевезень зазнає зміни і, звичайно, потребує врегулювання приведення відповідність до сучасних вимог. Відповідно, знову ж таки, перед умовами реалізації концепції, яка була затверджена 11 лютого 2021 року, були наступні дані. По-перше, по перевезенню пасажирів автомобільних транспорту, це 40% загальної структури. Відповідно, знову ж таки, з врахуванням динаміки, а це негативна динаміка, яка відбулася, сформувалася під впливом, зокрема, введення локдауну по пасажирському транспорту, зменшення пасажиропотоку на 25,7%. Проаналізувавши, знову ж таки, нашу маршрутну мережу, з якою ми входили в реалізацію даної концепції, це 560 тисяч обласних маршрутів, зокрема, з яких 374 – це приміські, 186 – це наші міжміські. Зокрема, на даному етапі обслуговує дану маршрутну мережу 140 автомобільних перевізників. Проаналізовано було також структуру по амортизації саме транспортних засобів. На рівні це 500 транспортних засобів сьогодні задіюється для перевезення пасажирів на внутрішньообласних маршрутах, середній термін 14 років. Зокрема, знову ж таки, систему логістики представлено 18 автостанціями відповідно класу, які працюють на території області.